Лайв-студія «День» повертається до своєї роботи. Мене звати Дені Шевський. Вітаю усіх глядачів «Сьомого телеканалу». Маємо ще на сьогодні декілька нагальних питань, які маємо також обговорити. Перше питання – це ймовірне продовження карантину для школярів. Адже в телеграм-каналі депутатки Верховної Ради з'явився допис про те, що Кабміном ширяться чутки про продовження локдауну. Про це наразі будемо розмовляти. А також обговоримо небезпечні ігри. У Одесі чоловік провалився під лід у парку Перемоги. Як вести себе у таких ситуаціях і взагалі як не допустити обмороження, будемо також обговорювати з лікарями. От безпосередньо можемо бачити таку ситуацію, яка сталася буквально вчора. І також наостанок сьогоднішнього ефіру будемо розмовляти про повернення головного опозиціонера Росії Олексія Навального безпосередньо до країни, а також його затримання, яке відбулося безпосередньо у аеропорту Москви. Ну і почнемо з цей блок все ж таки з ймовірного продовження карантину для школярів і з безпосередньо допису, який з'явився у телеграм-каналі Ольги Василевської. Кабміном ширяться чутки про продовження локдауну для учнів. Як на мене, це погана ідея. Перед карантином та канікулами відвідуваність в школах була вищою, аніж в інші докоронавірусні роки. Посадити дітей ще на тижні вдома – це посадити поряд з ними їхніх батьків та не дати можливості людям працювати, а дітям отримувати нормальну освіту. Закликаю міністра Степанова не вдаватися до такого заздалегідь непопулярного кроку. Міністр освіти підтримує навчання дітей. Діти в школі нічим не відрізняються від дітей в дитячих садочках, які на період карантину, нагадую, відкриті. От такий маємо допис безпосередньо від депутатки. Це питання будемо наразі обговорювати з Наталією Піпою, секретарем Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Наталія Піпа наживо з нами на зв'язку. Наталію, вітаємо вас. Доброго дня вам. Отже, питання зі школярями, ви знаєте, як дещо усі батьки, які наразі це почули, в них просто рука наразі на пульсі, і вони переймаються тим, що локдаун буде продовжено. Чи можемо ми наразі заспокоїти батьків та спростувати цю інформацію? Ну, я, чесно кажучи, думаю, що це є чутка, і, знаєте, наміри ще не означає, що це так буде. Я думаю, що Кабмін одумується і маю надію, попри це все, що попри велику критику Степанова, що в цьому випадку також, тому що ми не бачимо росту серйозного чисельності захворювань, і ми, в принципі, на щастя, ні разу не спостерігали серйозного росту серед дітей. І, власне, те, що всі готові були, і цей локдаун був давно обговорений з 8 по 24 про продовження. Я також нагадаю, що, наприклад, з нашої ініціативи «Голосу» була постанова, що за локдаун має бути попереджено за тиждень. Та? Тобто, в принципі, ми зараз цього не спостерігаємо про продовження локдауну. Ну, і точно, якби нема медичних показників. Тому я, в принципі, повністю підтримую те, що садочки працюють, і школи також цілком можуть працювати. Скажу чесно, що в мене самої два сина, один років 12, який зараз, от сьогодні в нього почалась дистанційна освіта, а другому 4, то цей ходив в садочок. І можу сказати, що дистанційна освіта в загальному нам стало зрозумілі явище в країні, але вона не замінить цієї живої освіти. І канікули були довго, тобто діти вже реально хочуть школу, і там, це звичніший для нас спосіб засвоєння знань, тому я думаю, що все-таки таке рішення Кабміном не буде прийнято. А, до речі, стосовно взагалі дистанційного навчання, отже, на час другого локдауну, так, до нього, ми все ж таки були більш підготовлені і маємо і більшу кількість інформації, яка наразі доступна в інтернеті, і безпосередньо вчителі, які вже зробили уроки онлайн. От наскільки ми можемо наразі оцінити цю нову систему дистанційного навчання? Ну, точно, нам ще бракує потужності такої, що інтернет в нас є, але далеко не всюди він потрібної швидкості. Це часто змінюють органи місцевого самоврядування, але вимагає бажати кращого, так само, як і бракує техніки. Вчителям, наприклад, кожен вчитель нової української школи вже має мати комп'ютер, але інші ще не є цим забезпечені. Але щодо системи, всім стало зрозуміліше, і з'явилася непогана розробка всеукраїнської школи
онлайн, та там далеко не є не всі предмети, немає інформатики, наприклад, іспанської. Але в будь-якому випадку, ну якби те, що було в березні, коли всі на швидку руч, хтось вайбером, хтось не вайбером, хтось по телефону передавав завдання, то зараз ми бачимо кращий варіант. Ну і мушу нагадати, що дуже велика є різниця між дистанційною освітою і освітою онлайн. Та один вид освіти передбачає, що ну вчитель просто там в Zoom говорить урок, та і ну по-різному тримає аудиторію. І є, наприклад, такі платформи, як Prometheus, та коли реально розроблена система освіти, коли там десь показується ролик, десь треба заповнити тест, а десь групова робота. То власне повноцінна дистанційна освіта це такі це та платформа, як робить Coursera іноземна або український Prometheus. Тоді, коли повністю увага учня зосереджена на роботі в онлайні, а не так, що ну одним вухом я слухаю, другим я екран відключив і вдома щось роблю. Тобто це зовсім різна ефективність освіти. І якщо ми говоримо про якісну дистанційну освіту, то ми говоримо про дистанційну освіту, в якій учень включений. Ну і мушу сказати, що підготовка саме дистанційних уроків вчителів вимагає зовсім інших навиків. І наші вчителі далеко не всі їх мають, але мусили дуже швидко їх набувати. І, ну, наприклад, та я добре знаю ситуацію у Львові. Насправді були школи, які ділилися, що вони в цьому напрямку зробили, і допомагали один одному. І точно можу знати, бо ця всеукраїнська школа онлайн, яку розробила разом з освіторією, вона теж якби є помічною для вчителів. Пані Наталю, а на вашу думку, як ми взагалі будемо виходити з локдауну, от безпосередньо школи, так? Чи не буде змінено, ймовірно, розклад якихось канікул? Чи є загроза того, що ЗНО буде складатися, наприклад, пізніше, так, через локдаун та через постійні карантини для учнів? Чесно кажучи, ми очікуємо, як класично, в лютому завжди найбільше грип, та і найбільше часто і так на карантин закривалися в школі. Що це зазвичай йде друга половина лютого, а не от зараз, та якщо продовжити локдаун. Тобто, це таке може бути. І ми попередньо вже на комітеті зустрічалися, і ми вернемося до розгляду цього питання якраз в кінці лютого, коли буде видно епідемічну ситуацію в Україні, чи є потреба змінювати якісь терміни здачі ЗНО. Чи нема потреби, та точно будуть запасні варіанти, так як було, як мінімум, що буде друга можливість, якщо ти не в основні дати здаєш ЗНО додаткові, але ми будемо дивитися, чи є потреба якби ще щось змінювати. Я дуже вірю, що цей рік буде ЗНО проведене краще, зокрема пробне ЗНО, та не за ніч змінювати, що воно переходить в онлайн і забирає всю суть пробного ЗНО. Бо все-таки цього року ми вже є більше готові. Ми маємо модель з попереднього року, вона спрацювала. І, на щастя, ми побачили, що після ЗНО ніякого росту захворювань серед тих, хто їх здавав, не було. То, відповідно, трошки покращено ми маємо мати цього року. І можу сказати, що до нього вже готується, бо в нас перший розгляд цього питання був в листопаді. І ми будемо продовжувати, коли будемо бачити цифри епідемії та в кінці лютого, на початку березня. Що ж, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу думку. Наталія Піпа, секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, розмовляла безпосередньо про ймовірність продовження карантину, так, про ймовірність продовження локдауну безпосередньо для школярів. Та вихід взагалі з карантину, чи не вплинуть довгі канікули такі, так би мовити, безпосередньо на навчальний графік та навчальний процес.